Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні у нас незвичайний ефір, тому що він буде дуже-дуже музичний. У нас в гостях Ірина Степанова-Боровська. Це композитор і викладач, яка багато років викладає для маленьких діток, про яку можна говорити багато-прибагато, але хочеться все ж таки, щоб вона нам трошки розказала про себе. Доброго дня, Ірина. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, скільки ви вже викладаєте? Я преподаю вже 41 год в школі искусств номер 2. Як дітки сприймають? Багато дітей вже пройшло? Да, много дітей, я не считала, но не все ученики выбрали профессию музыканта, но на всю жизнь у них останутся теплые воспоминания о наших занятиях музыки, о наших композициях совместных, об их маленьких сочинениях, об их академ-концертах, об их победах, конкурсах, фестивалях. Про кого ви, може, хотіли би розповісти, розказати, чисто, хто дійсно пішов далі навчатися, або для кого музичне мистецтво стало не лише просто якимось етапом у житті? Ну, многие ученики вибрали свою професію музиканта. Это в нашій школі працюють Мерлюк Ирина Аркадьевна, она сейчас зав фортепианным отделом. Безерова Аня, она сейчас зауч у нас. Также вот вы, да, я такой, да, Елена такой. Клепа, моя ученица, она окончила нашу школу по вокалу и по фортепиано у меня. Затем Потапова хотела бы отметить. До речі, дуже цікава, да, сім'я. Я так розумію, не лише. Да, у них как бы династія. Училась мама, она сейчас преподаватель музыки, причем один из ведущих преподавателей в городе Николаеве в общеобразовательной школе. Ее дети на конкурсах выступают, на концертах. И привела вот ее старшая дочь у меня окончила музыкальную школу, и сейчас учится маленькая Марина в четвертом классе. Ну, много детей. Я от спеціально для нашої програми підготувала декілька ваших відеофрагментів, як ви граєте, як ви виконуєте, і не лише ваших. І хотіла би, щоб сьогодні наші глядачі поринули в цей світ мистецтва, а ви пригадали себе, як кажуть, гарна жінка, композитор, музикант, яка всередині себе завжди молода. Пригадали взагалі свій творчий шлях і ваших вихованців, скажімо так. Я пропоную переглянути танго, який називається «Ностальгія». Ностальгія. Thank you.
Сподіваюсь, що ви отримали таке ж задоволення, як і ми. А ми продовжуємо наш ефір. Ірина Ігорівна, скажіть, будь ласка, хто зробив найбільший вклад в вашу творчість, вашу майстерність? Хто вас навчав? Я училась в Одесі, в музикальному училищі, а после в консерватории имени Неждановой. Мой педагог был профессор Лизерович Гедеон Израилевич. Это большой музыкант, пианист. Он окончил аспирантуру у великолепного мэтра пианизма Константина Игумнова в Москве. Вот это вот этот человек наибольшее влияние оказал на меня, на мое творчество. Я до сих пор его помню и с благодарностью вспоминаю его уроки и вообще его как личность. Это огромная, огромный человек, огромная личность была в Одесской консерватории. Ну, мною и написаны вот уже в последние 5 лет, может быть, даже 6, вот эти вот 11 сборников. Это изданные. Ну, твое произведение здесь более 200, да, но еще много неизданных. Ну, так, в эти сборники вошли серьезные классические произведения. Это «Мазурки и прелюдии», 6 песен без слов, 11 прелюдий, 13 мазурок, более 50 детских пьес, 29 вальсов, 7 ноктюрнов, ну, еще что-то пишу, там, польки и детские пьесы. Як вам вдається так поєднувати? Ви в нас рвете шаблони. Не просто викладач, який живе свої справи, але ще й людина, яка встигає написати. І враховуючи наш час, де, здається, начебто все вже написали. Вже що можна ще вигадати, ще придумати? Вам вдається? Ну, ви розумієте, це життя музики. Это способ жизни, это способ мышления, то есть передача своих эмоций через звуки, через ноты, через какие-то произведения. Естественно, вот так, самовыражение, то есть отклик не словами, а именно произведением на какое-то событие, на какое-то чувство, скажем так. Радость, тревогу или, ну, это все в музыке. Это все можно послушать. Да, кстати, на Ютубе, кому будет интересно, есть мой канал. Они подарили мне лично канал Ютуб. Там более 220 видео моих произведений. Причем граете не только вы, а играют дети. Играют дети, играют пианисты, играет вот Светлана Антонова. И дети, учащиеся музыкальных школ Николаева и Николаевской области. Также у меня были презентации моих сочинений. В Николаеве это много, я уже не считала. Но также вот в Измаиле. Несколько презентаций было в Одессе. Вот сейчас будет в школе Столярского. Меня пригласили 27 числа показать мои сочинения. Так что мне это очень приятно, потому что Одесса – это мой родной город. Ну, сейчас, в смысле, я там прожила основную юность всю и начало зрелости. Сейчас Николаев, моя родина, да, родной город. Я знаю, що ви проводите дуже багато творчих вечорів. І на цих творчих вечорах діти грають ваші твори. Тобто вони вас запам'ятають не лише як просто викладача, але як композитора. Чи можете ви щось розказати про ці вечори? Що там звучить приблизно? Від чого залежить, коли цей вечір буде? Чи від підготовки дитини, чи від сезону, якийсь певний час уже є? Ну, сейчас мы тоже готовим 6-й творческий вечер с детьми. Понимаете, это дети, это непредсказуемые личности. С ними
занимаются педагоги, они взяли мои произведения из последних сборников и учат их, а после уже я с ними, ну, довожу. Тобто у вас колектив ваш, цей дружній? Поддерживает коллектив, дирекция, администрация школы. Поддерживает мы это. Светлана Николаевна Гладун сейчас у нас директор. Поддерживает мои начинания. А як часто відбуваються такі подібні вечори? Ну вот каждый год было с... Первый был в 2012 году, но он не записан. А вот начиная с 2013 мы уже делали видео творческих вечеров. А вы сказали, с 2012 року почали снимать, проводить. Да. Правильно. Скажите, хотела запитати, швидко, и дуже швидко забула. Ой, вже не пам'ятаю. Так хотіла. За дітей хотіла запитати. Ой, не за дітей, а хотіла запитати, а коли ж ви почали писати твори? Я коли вчилася, я не помічала, що ви композитор. Ні, тоді я ніхто, не писала. Ніхто не чув про це. В 211 году. А що вас надихнуло так створити, попробувати? Я не знаю. Видимо, ну, у мене був дуже складний період в житті. Дуже складний, може навіть сказати, трагічний. И после этого, через какое-то время, я вот начала писать. Так поклик души, да? Да, да, может быть так. Если мы уже заговорили за детей, за то, что они играют ваши творы, и за ваши, скажем так, переживания, вашу душу, я хочу, чтобы наши глядачи послушали вальс «Нежность». Ірина Ігорівна, ви вчите дітей багато років. Хочу запитати вас, скільки потрібно часу займатися дитині для того, щоб вона вміла так дійшла до якогось певного рівня, куди потрібно далі рости, піти далі навчатися?
Ну, начальная школа – это основное. Это дает эмоциональный всплеск ребенку. Он учится чувствовать, понимать, слышать музыку, воплощать ее. Ну, естественно, что очень много зависит от преподавателя, от взаимосвязи ученика и преподавателя, и родителей, заинтересованности родителей в создании условий ребенку для занятий музыкой. Понимаете? Родители должны понимать, что это повышение интеллекта ребенка, его эмоциональная чувственность, восприятие. Он может звуками передать шум волны, шепот ветра. Понимаете, это абстрактные понятия. Но ребенок это слышит через звук, через какую-то пьесу. У него образы возникают. Поэтому вот мое мнение, что дети, которые занимаются музыкой, это особенные дети. Особенные. Які діти легше сприймають, легше яким навчаються? Ті, які приходять от з першого класу, чи ті, які вже приходять, вже більш дорослі? Ви розумієте, все лучше, звісно, щоб він прийшов в 7-6 років. Но бувають взрослі, які горять, у яких горять очі, которые вот живут произведением, они много работают, они воплощают это на эстраде, в жизнь. Так что тут очень индивидуальный подход к каждому ребенку, каждому ученику. От буває дуже часто, що дитина от грає, в неї є талант, так? Але все ж таки якогось часу, там перехідний період якийсь переломлюється і не хоче вона займатися більше, не хоче грати. Але в розвитку видно, що вона от може досягти великих висот. Що ви порадили б, може, батькам, як зацікавити, заохотити цю дитину? Складне запитання, я знаю. Очень сложно, потому что у меня было очень много таких случаев, когда очень способные, талантливые дети, но они шли в мединститут, они шли еще в какую-то другую специальность. К музыке они возвращаются после, но уже не как профессионалы, а как аматоры, понимаете? С музыкой они не заканчивают. Но вот от родителей очень много зависит, как направить дальнейшую судьбу ребенка. Особенно талантливого. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, про свої творчі плани на майбутнє. Що ви, може, мрієте зробити, що вже зробили? Але в ближчий час. Я би хотіла собрати із зборників, із тих, що не изданих, іменно дітські п'єси. І здати це окремим зборником. Ну, хочу сказать, что сборники все издаю я сама. То есть за... Никто не допомагает? Никто не помогает. Ну, как-то так. Ну, еще что. Хотела бы поехать на фестиваль в Прагу, потому что была у меня из Праги. Вот они сделали обо мне фильм. Оно пошло там на телевидении. І от весною плани поїхати туди. А якщо найближчим часом, от ви планували вже ці творчі вечори, і де вони зазвичай у вас проходять? У нас в нашій школі проходили, але от якщо вийде, то ми зробимо наступний творчий вечір в Кірхі. Він буде в... Ну, ми плануємо на март місяць. Угу. На март. Буде тепло, буде весна, буде пробуждення природи і буде вечір. А вже є якісь заготовочки? Що там буде, наприклад, звучати, так якщо обязательно, привідкрити? Обязательно, тому що діти і педагоги, і піаністи повинні це вивчити. Угу. Я вже обговорила з ними, роздала произведення, вот із останніх мені хотілося б, щоб прозвучали произведення з двох останніх тетраді, і от так. Ну, я думаю, то
що ви ще не один раз до нас прийдете, і може прийдете перед самим творчим вечором, нам проанонсуєте, розповісте, що та як буде. А я хочу, щоб наші глядачі послухали ще один твір, який виконувала ваша учениця. Твір дуже мелодійний, ноктюрн, так? Що ви можете про нього розповісти, може? Ну, этот ноктюрн був написан в 13-му году, или в 12-му, или в 13-му, то я точно не помню. Ноктюрн в манере Шопена. То есть определенные гармонии, определенные обороты, определенный стиль подразумевает это. Ну вот детям почему-то он нравится, они его играют. Ну и выконывала ученица не другого, третьего класса? Нет, ученица шестого класса или седьмого класса, да. В прошлом году играла этот ноктюрн. Ну, как раз и сразу можем подивитися, яка техника виконання, як діти виконують. Слухаємо і, враховуючи те, що у нас дуже мало часу, ми з вами зараз прощаємося. А ви просто послухайте і отримайте це задоволення. Дійсно, на все добре. Зустрінемось рівно за тиждень.